Який тариф за тепло встановили кропивничанам, за що не доведеться платити в лікарнях вже з квітня та як у Гайвороні планують заробляти на смітті? Про це і не тільки. Сьогодні випуску новин на каналі «Вітер». Вечір добрий. У СІЗО Кропивницького скасували особливий режим. Тривав він 30 діб. Про це повідомив регіональний представник Уповноваженого Верховної Ради з прав людини Олег Кошовий. Нагадаю, 17 грудня один із в'язнів побив жінку-психолога та закликав до непокори інших. Під час придушення бунту група швидкого реагування застосувала до ув'язнених спецзасоби. Тілесні ушкодження отримали понад 80 людей. Особливий режим у слідчому ізоляторі запровадили для стабілізації ситуації. Призвідника заколоту перевезли до харківського СІЗО. Наразі зняті обмеження, які вводилися до ув'язнених, зокрема, дозволені посилки, передачі їм, можливість відвідування їх за дозволом слідчого суду близьких родичів. Крім того, слід зазначити, що раніше за втручання уповноваженого було відновлено майже першочергово це право на допуск захисників. Платити більше за тепло вимушені будуть кропивничани в січні через зміну вартості газу. Ціна за грудень за один квадратний метр опалювальної площі склала 37 гривень 80 копійок. У січні опалення коштуватиме дорожче, але наскільки саме, поки невідомо. Тариф залежатиме і від середньодобової температури. Перерахунки, пояснюють у комунальному підприємстві теплоенергетик, робитимуть після кожної зміни ціни на газ. В січні місяці «Нафтогаз» вже заявив нову ціну на газ, і збільшилась вартість його розподілу і транспортування, а тому там вже буде йти здорожчання опалення по шляхом цього коригування в сторону збільшення. Яке воно буде, ну, зараз я вам не буду коментувати». Безплатні пологи, діагностику раку, лікування інсульту та інфаркту можна буде отримати уже з 1 квітня. Про це йдеться в програмі медичних гарантій. Міністерство охорони здоров'я визначило 5 станів і захворювань, смертність від яких найбільше впливає на тривалість і якість життя українців. Медичні послуги за напрямами надаватимуться безкоштовно. 5 пакетів в себе включають інсульти, лікування інсультних хворих, лікування інфарктних хворих, лікування неонатологічних пацієнтів, маленьких до року, пологи, як фізіологічні, так і патологічні, і обстеження онкологічних хворих у вигляді конкретних обстежень на виявлення пухлин. Заробляти гроші на сортуванні сміття мають намір у Гайвороні. Відходи пресуватимуть і віддаватимуть на переробку. Куди витратити зароблене гайворонці, визначатимуть самі. Для цього створять спеціальну міську програму. Відтак зможуть побудувати майданчик, озеленити вулицю чи двір, встановити лавочки або ліхтарі. Все залежатиме від кількості відсортованого сміття. Для цього там уже збудували 15 критих контейнерних майданчиків. Для роздільного сміття придбали більше 1,5 контейнерів. Закупили також спеціальний сміттєвоз. Ми надалі плануємо це сміття здавати напряму в закритий договор з заводами, які займаються вторинною сировиною, які ми будемо готувати їм об'єми для того, щоб приїжджала машина вантажна і вивозила його. Планується в цьому році ще докупити прес, вже фактично гроші виділені. Ми зараз проводимо інформаційну кампанію для того, щоб люди знали, що таке сортування, як його правильно сортувати, куди і за чим. Завдяки листівкам дві громади на Кіровоградщині можуть стати відомими і за кордоном, і залучити ще більше інвесторів. Експерти українського кризового медіа-центру за програмою USAID Добре надрукували 100 подарункових листівок про життя в 14 громадах України. Серед них – Маловисківська та Новоукраїнська Кіровоградської області. На листівках є переклад англійською мовою і QR-коди. Вони ведуть на офіційні сайти громад, сторінки у Facebook та альбоми з фотоекспедицій, де можна побачити ще більше світлин. Така віртуальна екскурсія допоможе громадам краще себе популяризувати. Людині, яка зацікавиться такою листівкою, зацікавиться фрагментом, якимсь і хоче більше дізнатися. Ну, ми думали, яким чином от провести оцю екскурсію, провести цю лінію від просто зацікавлення до самої громади. Ну і зрозуміло, QR-код її веде на сайт громади, де уже споживач інформації, ну, може побачити те, що йому потрібно. Бюджет, більше інформації, да? Можливо, проекти. Щоб більше міг дізнатися, наприклад, той самий іноземний
іноземець, та, або інвестор потенційний всередині країни чи за межами. Містичний детектив знімуть юні кіношники, учасники студії «Кураж» із Кропивницького. Минулими вихідними відбувся прем'єрний показ трилеру про помсту покинутих іграшок «Кльовн». Над ним працювали протягом року. Сьогодні діти і їхні наставники зі студії «Кураж» готуються до нових зйомок. Пишуть сценарій детективу. Паралельно займаються акторською майстерністю, технікою екранного мовлення, навчаються режисурі та сценографії. Я спробувала себе не тільки у ролі актриси, але ще в ролі і фокус-пулера, і скрипт-супервайзера, і гримера. Тобто я змогла спробувати різні сфери кіношних професій. І це все дуже цікаво, мені це подобається. Нещодавно ми розпочали підготовку до нового фільму. Це все починається з обрання жанру. Ми дуже довго сиділи, думали, зважували всі за та проти, які жанри ми можемо зняти, які ні, і за яких обставин. Через це ми вибрали, що детектив у нас буде містичним. Наразі у нас всі новини. Більше шукайте на сайті cbn.com.ua. Всього найкращого. Вітаю! Ви дивитесь прогноз погоди. У суботу, 18 січня, антициклон продовжить формувати погоду без опадів. Зранку та вночі видимість погіршуватиме туман. На дорогах, можливо, ожеледиться. Вітер східний – 3-8 метрів на секунду. По області в день температура повітря становитиме від 0 до 5 градусів тепла, вночі від 0 до 5 градусів морозу. По місту очікуємо в день від 2 до 4 градусів тепла, вночі від 2 до 4 градусів морозу. Радіаційний фон по місту складатиме 14 мікрорентген на годину. На водохреще морози не тріщатимуть, щоки не рум'янітимуть, гірки снігом не засипле. Наступний тиждень буде в Україні теплим, проте в другій половині побільшує опадів та вітру. До нової зустрічі! Залишайтеся з нами на телеканалі «Вітер».